Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні українські громадяни, ми повинні усі абсолютно чітко усвідомити. Війна вже тут. Війна у мирному, здавалося б, нашому Києві, де російські терористи вбивають людей, чинять вибухи та інші теракти. Війна в моєму рідному, рівному серці Західної України, де місяць тому співробітники Національної поліції змогли, за що їм низький уклін, запобігти теракт, планувався вибух міни на центральному автовокзалі міста, внаслідок чого могли загинути десятки людей. Дякувати Богу, це минулося. Всі ви бачили про те, наскільки агресивно, наскільки безбожно, наскільки цинічно працює тут всякого роду російська агентура. Громадяни не мають зараз можливості відчувати себе в безпеці. А головне завдання держави, головне завдання в тому числі нас усіх – це безпека громадян. Ми, український парламент, повинні зробити все для того, щоб українці відчували себе в безпеці, а не так, як сьогодні. Всі ви бачили зухвалий терористичний акт, внаслідок якого постраждав наш колега Ігор Мосійчук, і внаслідок якого загинуло двоє співробітників Міністерства внутрішніх справ, Михайло Мормель, який був у відставці, випадковий прохожий, і Руслан Кушнір, якого я мав честь знати, боєць спецпідрозділу Національної поліції. Щоб подвиг цих людей, які віддають своє життя до останнього, виконуючи службовий обов'язок, що подвиг тих людей, кращих з кращих, які кожен день ризикують своїм життям на фронті і гинуть, не був марним. Що подвиг понад 60 прикордонників, які охороняючи священний український кордон, віддали Богові душу за нашу соборність, що все це не було марним, ми усі повинні сьогодні проявити, бути справжніми державниками, бути справжніми соборниками. Допомагати правоохоронним органам, допомагати силовим структурам боротися з тероризмом. Ми усі повинні жити інакше. Ми маємо гарний приклад держави Ізраїль, яка понад 60 років тому навчилася так жити. І незважаючи на терористичні загрози, в цій державі зроблено все, аби кожен громадянин відчував себе захищеним. І більше того, не меншу небезпеку становить розгул криміналітету в Україні. І наш зовнішній ворог Москва цим користується. Одна з причин такого зростання злочинності, як сьогодні в Україні, це тотальна бідність. Багато людей опускаються до відвертого бандитизму тільки тому, що вони не мають роботи, вони не знають, як прогодувати своїх дітей. Просто залишилась одна хвилина, і я обіцяла, що останній виступаючий. Дуже дякую. Дуже дякую, пане Андрію. Будь ласка, останній виступаючий, пан Шинькович, якому передає...